У замку паланок у місті Мукачеве замість угорського символа містичного птаха Турул встановили тризуб, що є малим державним гербом України. Ця подія спричинила величезний резонанс, адже її обговорювали на різних рівнях. І якщо мер міста таке рішення прокоментував досить сухо, то його батько дуже вміло прикрився патріотизмом, коментуючи це рішення. Турул символ імперських амбіцій та зазіхань угорців на частину Закарпаття. Його місце в експозиції музею, як нагадування про темне минуле Європи, а головний. Мин... Нашій землі, мають бути наші українські символи, схоже, що всі забули, коли саме і в чиїх інтересах свого часу цього турула і встановили. Сталося це у 2008 році, коли балога був головою секретаріату президента Ющенка, мером Мукачева був член партії Балоги єдиний центр Золтан Ленділ, який до цього часу користується повагою містян, але не завжди міг приймати рішення самостійно. Тоді це рішення було вигідним для кар'єри Балоги. Але після того, вперше, про те, що Турул потрібно зняти, Балога старший заявляв у 2018. Нацятому році, бо фракція угорців у Закарпатській облраді не захотіла об'єднуватися із фракцією Балоги. Та тоді через великий резонанс питання закрили. Якщо говорити про події, які мають місце сьогодні, то цю тему активно коментує журналіст та свого часу помічник Віктора Балоги Степан Сікора, донька якого зараз є членом виконкому. У нещодавній статті він стверджує, що Турул вже не той, і деякі мукачівські депутати, які складають сьогоднішню більшість та інші представники влади різних рівнів, нібито проти того, що замість Турула встановив. Ле герб України та тут пан Цікора помилився: не варто шукати винних, виправдовувати вчинки інших та обурюватися буцімто неналежною реакцією керівництва області. У той час, коли угорсько-українські відносини є вкрай складними, коли зусилля президента, уряду, депутатів Верховної Ради спрямовані на зміну позицій уряду Угорщини до України, інші відверто намагаються розхитати ситуацію в краї і шукають винних там, де їх немає. Депутати різних рівнів посадові особи краю не ставлять під сумнів доцільність встановлення тризуба, який є. Символом незламної волі українців, а тільки наголошують, такі речі мають прийматися юридично правильно і з обговоренням з громадськістю та істориками. Чому це питання приймалося на швидкоруч, кулуарно і не на сесії міської ради? Чому його не винесли на обговорення із громадою міста? Тож давайте чесно дамо собі відповідь на прості питання: хто коли і в чиїх інтересах 2008 року встановлював Турул і сьогодні його зняв. Та хто у свій час турбувався про кар'єру і не тільки в країні, символом якої є Турул, а і зараз в країні. Іні, символом якої є тризуб, варто зрозуміти, що наш край багатонаціональний, продовжувати збурювати тему Турла означає образити сотні закарпатських угорців, які наразі зі зброєю в руках захищають Україну на фронті.